Сьогодні рішення, яке було прийнято сьогодні виконавчим комітетом, передбачає збільшений розмір плати майже в два рази за тимчасове користування місцями підрозташування тимчасових споруд та елементів вуличної торгівлі. Будемо говорити так, що у першому кварталі 2022 року, наприклад, надійшло 11,8 мільйонів. Завдяки збільшенню планується у 2023 році у першому кварталі надходження майже 23 мільйони. Це значний показник збільшення надходжень до бюджету Одеської міської ради. Скажіть, а з чим пов'язано таке рішення? Так, ми не сказали, з чим пов'язано. Ну, на сьогоднішній день, а особливо у 2022 році, у нас значно Як произошли зміни, підвищилися показники інфляції, підвищилися показники плати за землю, також прожиточний мінімум. Тобто це все враховувалось і прийшли до рішення, що потрібно підняти все ж таки плату за тимчасове користування місцями для розташування елементів вуличної торгівлі та тимчасових споруд. Нагадайте, будь ласка, скільки була плата і скільки вона стала? Квадратний метр залежить від зони. Збільшується вона в два рази, тобто було 35 гривень квадратний метр, стане 70.